вітання в ефірі «Гість на Центральному». 28 вересня о 15-й в торговельно-розважальному центрі «Київ» відбудеться акція «Почуйте нас». Її мета – привернути увагу дорослого населення міста до їхньої поведінки у сфері вживання наркотичних речовин, алкоголю, тютюнокуріння, міжстатевого спілкування та порушення прав дітей, яку вони демонструють неповнолітнім. Акція проходить за участю спікерів-підлітків, а організовує акцію Полтавський обласний благодійний фонд «Громадське здоров'я». Говорити про завдання акції ми сьогодні будемо з консультантом зі здорового способу життя фонду «Громадське здоров'я» Володимиром Ходунаєм та підлітковим лідером центру «Альтаїр» Ілоною Максютою. Я вас вітаю. Я, якщо правильно зрозуміла, якщо ні, ви мене виправте, я так розумію, що мова буде йти про те, яку свою поведінку демонструють дорослі, яку в свою чергу наслідують діти. Так, акція, як уже ви сказали, анонсували, акція відбудеться 28 вересня о 15-й годині у торгово-розважальному центрі «Київ», третій поверх, локація «Арт-Сіті». Запрошуємо всіх бажаючих, особливо чекаємо дорослих, тому що акція більш звернена на них. Ці акції ми хочемо показати, як дорослі можуть своєю поведінкою показувати негативний приклад своїм дітям і взагалі оточуючим. Тому що все ж таки діти, підлітки, вони беруть приклад з дорослих людей. І мета цієї акції – привернути увагу саме до поведінки дорослих у сферах. 5 тем є визначених у цій акції, і за цими 5 темами ми будемо розповідати про негативні зразки поведінки дорослих. Ілона, чому це важливо? Чому саме от проекція дорослих через дорослих така важлива для дітей? Є, звичайно, приказка, що не виховуйте дітей, виховуйте себе, тому що ну, все одно діти будуть схожі на вас, але все-таки от з точки зору психолога. Ну, тому що підлітки наслідують саме своїх батьків. І якщо вони бачать, що вони вживають алкоголь, курять, то для них це буде вважатися нормально. І вони також це будуть робити. Ну, насправді, як Ілона сказала, підлітки дійсно часто наслідують дорослих. Є дуже багато прикладів, коли у сім'ях, де батьки мають негативну поведінку, негативну, зразок негативної поведінки у цих сферах, які будуть висвітлені в акції, то ці діти надалі відбувається проекція поведінки від батьків до дитини у цих сферах. І є навіть такі приклади, коли батьки демонструють негативну поведінку, якщо навіть сім'я не є неблагополучною. В сім'ї є і кошти, але все рівно діти, бачачи, як їхні батьки себе поводять в цих сферах, то вони можуть також наслідувати свою їхню поведінку. Є певне коло осіб, є якийсь суспільний прошарок, який ви особливо чекаєте на цю акцію? Ми чекаємо всіх містян Полтави з їхніми дітьми будь-якого віку, тому що насправді це можуть бути не лише батьки, це можуть бути і там дідусі, бабусі, які також проживають разом зі своїми онуками, і вони також можуть демонструвати приклад негативної поведінки. Це може бути вчителі навчальних закладів міста, викладачі і професійно-технічних навчальних закладів, і вищих навчальних закладів міста. Тому ми чекаємо всіх дорослих. Буде цікаво як дорослим, так і дітям обов'язково. Ви сказали, що програма заходу розбита на кілька блоків. Хто будуть спікери і чи будуть говорити на власних прикладах, скажімо так? Чи це будуть такі більше як лекції, тренінги? Так, дійсно, акція «Почуйте нас» в суботу, вона, можна сказати, умовно поділена на 5 тем. Перша тема – це вживання дорослими психоактивних речовин. До психоактивних речовин ми відносимо наркотичні речовини, алкоголь і тютюнопаління. Також це непродумані негативні зразки статевої поведінки, репродуктивного здоров'я. Наразі ця тема є досить актуальною, про неї мало говорять, але зараз, у 21 столітті, ця проблема стала дійсно важливою. І про це потрібно говорити саме через отакі інформаційно-просвітницькі акції. І остання тема, про яку інколи замовчують, але вона є архіважливою, це захист прав дітей, порушення прав дітей та їх захист. Ви анонсуєте, що спікерами будуть також підлітки, з яких тем вони будуть виступати? Всі підлітки – це лідери нашого центру, дружнього до підлітків «Альтаїр», який створений на базі Полтавського обласного благодійного фонду «Громадське здоров'я». Всі вони пройшли школу лідерства, яка проходить, власне, у нашому центрі. І вони будуть
проголошувати спічі зі сцени на ці 5 тем. Тобто коротенькі виступи, які можна назвати, в принципі, закликами до дій, закликами до того, щоб оговтатися від цієї негативної поведінки. Спічі будуть пронизані якоюсь однією ідеєю, всі 5 спічів будуть пронизані якоюсь певною однією ідеєю. І ці всі підлітки, вони пройшли відповідні тренінги, відповідні лекції, вони обізнані у цих сферах, про які вони будуть розповідати. Ілона, ви волонтер підліткового центру «Альтаїр». Розкажіть взагалі, наскільки легко працювати з підлітками, наскільки важко і які їх проблеми найбільше турбують? Ну, найбільша проблема – це алкоголь і сексуальні отношення іменно в цьому віці. Тому що багато хто не знає наслідки, які будуть після цього. Але ми намагаємося донести підліткам і дорослим, що ну, це не є поганим, але потрібно знати межу, потрібно знати, що від цього може статися. Це, наприклад, незапланована вагітність і різні захворювання. Просто дуже багато зараз підлітків вважають, що це, ну, що це мілиш, що це неважливо. Але насправді це дуже важливо. І ми хочемо донести дорослим, щоб вони не показували своє іменно отношення до цього як ну, пустота. Насправді це дуже важливо іменно зараз. Тому що це ну, не кожен підліток може знати те, що знає дорослий. Але дорослий це їм не може сказати. Він не бачив в цьому сенсу. Підлітки, які приходять до вашого центру, вони приходять в супроводі батьків, чи, можливо, вони звертаються до вас анонімно? Взагалі, як можна звернутися до вашого центру? Можна просто прийти, це не будуть знати родителі, це пожелання йде іменно тих, хто приходить. Це буде допомога, це, ну, їм тут, вони туди приходять, їм там допомагають психологи, там рішають їхні проблеми, які вони не можуть рішити. Наскільки охоче підлітки до вас йдуть? Чи є у них, можливо, проблеми такі з усвідомленням проблеми? Ну, проблеми є майже у всіх підлітків, але вони питаються про це мовчати, тому що їм стидно. Вони бояться це розказати, тому що можуть узнати родителі, навчальні заклади, і вони цього не хочуть. Але ми хочемо донести, що це непогано. Ти можеш прийти розказати, це буде анонімно, але все одно є така боязнь у всіх. Підліткам легше комунікувати, говорити, розповідати про свої проблеми із майже собі рівними, наскільки вони готові ділитися цим з незнайомими дорослими. Найкраще їм розмовляти, розповідати свої ситуації з однолітками. Але є такі однолітки, які потім це виносять взагалі в другому понятті, і це виходить зовсім по-другому. Ми намагаємося донести, що непогано це розказати дорослим, просто потрібно знати, що розказати іменно суть. Не просто говорити, просто там як погода і впроче. Треба розказати, що тебе хвилює, ну навіщо ти прийшов. Є підлітки, які питаються це допомогти. Я знаю, наприклад, що тебе проблема, я буду допомагати її рішити. Але чоловік може не відкриватися і буде боятися, бо може була така ситуація, що вже підліток там зробив щось не так. То ми хочемо донести підліткам і дорослим, що потрібно розкриватися, потрібно говорити. І говорити не просто так, а говорити іменно по ситуації, іменно по причині. Щоб її розкрити, щоб дати поняття. І щоб підліток міг зрозуміти, як її рішити правильно, а не просто забути про неї і все. Давайте трошки поговоримо про діяльність вашого фонду. Яка основна його мета, направленість і з якими сферами співпрацює? Взагалі, Полтавський обласний благодійний фонд громадського здоров'я працює з 1995 року. До 2004 року він мав назву благодійний фонд «Антиснід», а вже з 2004 року він має назву «Громадське здоров'я». Мета нашого фонду – це розробка та реалізація програм, які будуть спрямовані на профілактику ризикованої поведінки як серед молоді, так і серед дорослих. Ми працюємо з молоддю, ми працюємо з дорослими у сфері профілактики ВІЛ, СНІД, у сфері профілактики вживання наркотичних речовин, у сфері профілактики вживання алкоголю та тютюнопаління. Працюємо ми з молоддю, тому що
на базі нашого фонду створений центр дружній до підлітків «Альтаїр», так як Полтава з 2011 року є учасником проєкту «Права та здоров'я уразливих груп населення, заповнюючи прогалини». Він фінансується Міністерством закордонних справ Королівства Нідерландів. І уразливими групами населення за цим проєктом вважаються підлітки групи ризику, це перша група, секс-працівники, працівники комерційного сексу і представники ЛГБТ-спільноти. Саме Полтава працює з підлітками групи ризику. У нас є виїзні лекції до Кременчуцької виховної колонії для неповнолітніх, у нас є лекції для тих студентів, які навчаються в професійно-технічних навчальних закладах міста Полтава. Це первинна профілактика, тобто вже не вторинна, і коли ми працюємо вже з результатом якоїсь діяльності, а коли ми працюємо для того, щоб попередити певні результати негативної поведінки серед молоді міста. Ось, ну, в принципі, також на базі нашого центру працює школа лідерства. До нас приходять клієнти нашого центру, ми з ними займаємося. Якщо в них є бажання, то школа лідерства, до речі, Луна, вона раніше була нашим лідером, пройшла школу лідерства, зараз вона перейшла на вищий рівень, це академія лідерства. Я думаю, про школу лідерства Ілона зможе розказати, тому що вона все це знає, вже сама це все проходила. Будь ласка. Ну, в школі лідерства це йдуть тренінги, сесії на те, щоб ти повищив свою впізнаність в цих сферах, як алкоголь, тютюн, іменно шкідливість, і питався донести своїм одноліткам це. Не, типу, не можна такого робити, а просто розказати, щоб він сам зрозумів. Це просто нові знайомства з іншими навчальними закладами, це сесії, які дуже цікаві, це нові перспективи іменно в общенні, іменно... Ну, як Ілона сказала, дійсно дуже багато занять в школі лідерства, вони спрямовані на вміння комунікативним навичкам, тому що клієнти, які до нас приходять, дуже багато є часто випадки, які, коли вони не можуть комунікувати, не те, що з однолітками, навіть з батьками, такі випадки реальні. І наші заняття спрямовані на формування лідерських навичок у них, вміння написання проєктів, комунікативні навички. Всі учасники школи лідерства проходять програму «Рівний рівному» і в кінці стають також консультантами. Вони можуть консультувати, в принципі, підлітків із тих тем, з яких ми консультуємо. Дуже багато тренінгів спрямовані на формування виступу, публічного виступу. Це є і ораторське мистецтво, і акторська майстерність, і мистецтво ведення публічного виступу на сцені, вміння себе презентувати. Тому що взагалі сучасна людина повинна вміти себе гарно і якісно презентувати іншим. Повернемося до заходу 28 числа. Ви вступите як головний організатор. Вас підтримало ще ряд структур і установ. І скажіть, будь ласка, чи вперше це проводиться в Полтаві і... Чи є вже якісь успіхи? Ми хочемо похвалитися трошки, тому що наші лідери, в тому числі Ілона, вона є співавтором цього проєкту. Наші грантодавці оголосили конкурс малих грантів від написання проєкту, який буде спрямований на пропаганду здорового способу життя. Наші лідери написали проєкт, назвали, дали йому чудову назву «Not at cost». І дали йому крутий девіз «Не йди під откос і не відкошуй від здорового способу життя». Вони написали цей проєкт, і Полтава стала переможцем цього конкурсу, ми виграли, і тепер нам видали кошти на реалізацію цього проєкту. В проєкті є дуже багато активностей, про деякі з них розкаже Ілона, я розкажу про акцію. Так як цей проєкт реалізується вперше в місті, тому і ця акція також проходить вперше в Полтаві, ми сподіваємося і впевнені, що вона, що цей захід буде реально цікавий для дорослого населення, тому що ми піднімаємо теми, ті теми, про які багато хто замовчує. Це дуже погано, і ми хочемо, щоб трошки люди, ну, все ж таки задумалися. Нам не потрібна реакція, коли вони прийдуть і вже будуть змінювати, да, своє життя. Нам потрібна реакція, щоб люди вийшли і задумалися про цю проблему. Ми розуміємо, що не всі вийдуть із Терця Київ, так, і будуть, вже вийдуть і скажуть, ага, ось я не буду робити цього, цього, цього. Але задуматися і розказати своїм навіть там сусідам, знайомим, друзям, батькам, одноліткам, що от я сьогодні був, нам розповіли, а до речі, ви знали там якісь факти, тому що ми будемо розповідати про ті факти, про які, ну, ніхто не знає, і, ну, і це просто така інформація, яка для, от, її знають певне коло людей, і ми хочемо просто донести її людям, щоб вони також розуміли, що ці проблеми є дійсно актуальними. Ілона, кілька слів про проєкт. Проєкт це йде на
Ну, мета проекту – це зменшення відсотку вживання психотропних речовин, алкоголю, тютюну іменно неповнолітніми. Для цього будуть проведені акції. Ми хочемо узнати рівень обізнаності іменно підлітків, тобто це буде анкетування в навчальних закладах. Це буде флешмоб, на якому ми будемо танцювати і будемо запрошувати танцювальні колективи міста Полтави. Цей флешмоб буде настроєний на таку подію, ну, основна тема його буде – це алкоголь, тютюн, щоб донести підліткам і дорослим, що це шкідливо, але потрібно знати межу в цьому. Будуть акції, яка відбудеться 28 вересня, на якій я буду спікером і буду розповідати проблему сексуальні стосунки. Це буде 2-годинна акція, на якій буде 5 спікерів і буде 5 іменно тем. Це дуже буде цікаво, я ну, думаю, так хочеться б думати. Я розумію, що, як я сказав, мало хто вийде і скаже, що я поміняю своє мнення, але хочеться, щоб люди просто позазнательно понімали, що це погано, і десь внутрі себе вони знали, що такого робити не треба. Наша основна задача, щоб люди саме задумалися над цією проблемою. Тому що зараз люди, от ви знаєте, ніхто не хоче, в нас такий народ, наша ментальність, що ніхто не хоче думати про погане. Всі думають завжди про позитиви. Ми хочемо, щоб люди трошки задумалися про ті проблеми, які от наше життя, які є за межами нашого життя, тобто які можуть, з якими може стикнутися кожен із нас. Тому що за статистикою, в середньостатистичному місті України 10% населення все ж таки якось мають відношення до наркотичних речовин. Вони так, або їх, це немало. Це немало. Вони або їх вживають, або є дилерами, зараз таке сленгове слово. Тому ця проблема реально є досить актуальна, досить важлива. От ми хочемо, щоб громадяни нашого міста, вони вийшли і сказали, це реально важливо. Це реально важливо і це реально круто, що такі заходи проводяться в нашому місті. Дякую вам за розмову. Я нагадаю, сьогодні нашими спікерами були консультант зі здорового способу життя Фонду громадське здоров'я Володимир Ходунай та підлітковий лідер центру Альтаїр Ілона Максюта. І ми говорили про акцію «Почуйте нас», яка пройде в суботу 28 вересня в торговельно-розважальному центрі «Київ». Я, Діана Литвиненко, прощаюся з вами. Побачимось в ефірі Центрального.